колектив Аршанського району представляє костюми селянок початку 20-го століття. Эй, людцы добрые, на свято збирайтеся, у пригожий день не опранайтеся, вся носінь гермаш гуде да гуляє, всю громаду до себе запрошає. І що це за господарі до нас сьогодні сюди завітали? Ті не за межі, може? Добрий день, добрі люди! Хай вам радості прибуде! Довго ми блукали, програш питали. Вам у гості з горші завітали.